Підсумок дня у випуску новин на 9-му каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. І сьогодні в нас такі теми. Підмита реконструкція. Селянський узвіз у Дніпрі знов потопає. Скандальні борди про референдум у Дніпрі. Російськомовна реклама та заклики до сепаратизму. Дірявий дах, потріскані стіни та вологість у квартирах. Жителі будинків по вулиці Вознюка просять ремонту вже більше 5 років. Відмовили у компенсації. Анестезіолог Дмитро Макаров працював із пацієнтами з коронавірусом в обласній лікарні Мечникова. Він і сам перехворів на COVID-19. Утім, коли Дмитро звернувся за компенсацією від держави, йому відмовили. У документі йде мова, що цей нещасний випадок не пов'язаний із роботою Дмитра і не має підстав для фінансової компенсації. Лікар, у свою чергу, готується позиватися проти фонду соціального страхування за несправедливий висновок. Дело ведь не столько в деньгах, сколько в том, что огромное количество людей, они вложили свои силы и свои ресурсы в оказание помощи больным с COVID-инфекцией, начиная от администрации государственной, областной, администрации клиники, да, главного врача, его заместителей, и заканчивая огромным количеством людей, которые привозили еду и воду, всячески как бы помогали нам. И, ну, дело в том, что после этого нашелся человек, который сказал: «Тебя там не было». Ну, как бы вот. Есть заключение профпатологов, есть акт расследования острого профессионального заболевания, где в себе признано, что это случай, связанный с производством, после чего к нему пришито отдельное мнение эксперта, где написано, что поскольку пострадавший не был задействован в оказании помощи больным COVID-инфекцией, как бы не был и не был, и все. Честно вам хочу сказать, на примере нашего Дмитрия Макарова, я понимаю, что таких сотни, может даже тысячи в нашей стране. Однозначно можем сказать, что систему оказания помощи и выплат через Укрсострах надо менять. А вот такой товарищ Аксенко, который пишет такие заключения, не изучив ситуацию, хоть на денек должен быть заброшен такое отделение, посмотреть, какие там сложные больные и насколько им сложно оказывать помощь. Як потім повідомив головний лікар обласної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко, страхового експерта, який відмовив Дмитру Макарову, вже відсторонили від роботи. Документи переглянуть, лікарю нададуть компенсацію. В Україні 29 липня повідомляють про 1022 випадки коронавірусу. Найбільше інфікованих у Львівській та Івано-Франківській областях, а також у Києві. У Дніпропетровській області за минулу добу виявили 30 хворих людей, із них 16 у Дніпрі, 7 у Кривому Розі, 4 у Новомосковську та 3 у Новомосковському районі. Багатостраждальний селянський узвіз у Дніпрі потерпає знов. Наразі від каналізаційної аварії. Напередодні проти ночі 28 липня, розповідають місцеві, почався дощ. Негода вщухла хвилин за 15, а звук води не припинився. Як виявили, із колектора біля будинку на Сімферопольській 19А почали фонтанувати каналізаційні стоки. Вони б'ють прямо з-під щойно укладеної плитки. І як результат, шар гравію під нею розмило. 2 тижні тому тут вже нашкодила вода, нічна злива 13 липня змила вже втрамбований гравій, утворилися провалля. Проблему ніби вирішили, переробили, уклали навіть плити, і от знов негаразди. Вот эти плиты нужно будет все снимать, потому что работа, проделанная строителями, пошла всем на смарку из-за того, что малейший прорыв воды, и все подмыто. Весь гравий, весь песок, вся глина, что было здесь засыпано и утрамбовано, просто смыло водой и смывает дальше. Вот их только уложили, утрамбовали, все, начали уже готовить покрытие делать, все, и в результате вот этого подмыва теперь придется полностью весь вот это всю работу переделывать полностью. Станом на 13-ту годину вівторка вода з колектора і не думала вщухати, як не думали її вгамовувати і аварійні служби. Місцеві розповідають, зночі телефонують і викликають, але безрезультатно.
Мы обращались на горячую линию горсовета, звонили. Нам сказали, что разберутся с этим вопросом. Мы обратились в аварийную службу горводоканала. Сказали, что аварийка приедет. Аварийную службу до сих пор ждем. Вызывали не только жильцы дома, но вызывали представители подрядчиков, вызывали люди, которые живут ниже, то, что их тоже вода. Тут кроме того, что идет вода, еще стоит вонь, запах, которым дышать невозможно, потому что это канализация. Дірявий дах, потріскані стіни та вогкість у квартирах. Жителі будинків на вулиці Вознюка чекають на ремонт. Розповідають, оновлення даху вимагали ще старожили. Покрівлю ніколи не замінювали, а ремонтом час від часу займаються самі мешканці. Протягом 5 років вони звертаються до міської ради Дніпра, але до ремонту справа так і не дійшла. Як живеться зі стелями, що протікають майже після кожного дощу, бачив Влад Яценко. Жителі кількох сусідніх будинків по вулиці Вознюка водять нас до своїх під'їздів та квартир. Майже після кожного дощу їхні стелі та стіни покриваються новими плямами. Ось тут дощ, пол відра, відро натікає, все це плісінь. Це дуже полезно для здоров'я. Нічого з цим не зробиш. Трещину вже мазали самі і клеїли. Ремонт у своїй квартирі намагається зробити пан Сергій. Від минулого оновлення майже не залишилося сліду. Частина шпалер розмокла, а на стелі – сліди від вологи. Не можемо ні в коридорі, ніде не можемо робити далі, тому що оце ж тече. Ну так аж на що ж його робити? Як? Ну, оце ж 8 років назад робили, це ж бачите, що воно все подкоїлося. Причина у дірявому даху, який потребує ремонту. Ситуація погіршилася кілька років тому, коли після сильного вітру гілка впала на будинок та пошкодила дах. З цієї сторони, коли брівно влітало, повибивало доски. І сніг, коли йде вітер на боковий, сніг, дощ, він весь сюди заливається, виходить. Сніг сюди забиває, плюс ще поселились птиці. Вот, живу теперь у нас здесь. У нас куча дырок в крыше. В моей квартире непосредственно в 2014 году я сделал ремонт. Вот, да, в 14 где-то в 15-16 я его закончил. Вот. И сейчас на моих стенах, на обоях, вот, из-за того, что здесь дыры кругом, появились потеки. На обоях. Окрім того, у вікнах на горищі немає скла, тож жителі забили їх дошками. Старожили розповідають. Ремонт просили ще давно. Тепер молодші мешканці дому звертаються до міської ради Дніпра, аби дах таки полагодили. Кожен раз якісь відговорки знаходяться, щоб цю кришу не ремонтувати. Вот. То міняється комунальне підприємство, говорять, що бюджет не наповнен, будуть ремонтувати по факту наповнення бюджету. Ну, так уже кілька разів. В течение там около 5 лет. Жителі сусідніх будинків скаржаться на різні проблеми: потріскані стіни, стеля, що протікає, відкриті люки у подвір'ї тощо. Жаліються і на проблеми з комунікацією. Люди не розуміють, чому на численні скарги отримують лише відмовки. Не дай Бог, ребенок провалиться туди, він тут утонет, в этой ямі. А це ви самі щось закрили? Це самі накрили, на мусорки насобирали і накрили. Хоть ми живемо в маленькому домі, в старому, должників у нас немає. Ми платимо исключительно всім. Ми практично всі пенсіонери. Мені 74 роки. І я от це хожу, оббиваю пороги, щоб добитися ремонту криші. Я дзвоню кожен місяць, потім після сесії. Мені відповідають, денег нет. У міській раді нам відповіли, що будинок хоч і старий, але не аварійний. А нещодавніх звернень від жителів не отримували. Направили запит з проханням розповісти, коли відбудеться ремонт даху в будинку по вулиці Вознюка. Подивіться, я от это прихожу і вішаюсь в кожному під'їзду, то ж відповіді мені дають. Відповіді мені дають, там то все. Я їх всіх розпечатую, значить, ну, роблю ксерокси. Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.
Борди про так званий дніпровський референдум активно обговорюють вже другий тиждень. Російськомовна реклама розміщена у різних районах Дніпра. Дослівно звучить як «Городу нужен дніпровський референдум». Окремі депутати розцінили таке формулювання як «заклик до сепаратизму» і звернулися у Службу безпеки України. Автори бордів, представники опозиційної платформи «За життя», стверджують, мали на увазі зовсім інше. Далі продовжать наші журналісти. Городу нужен дніпровський референдум. Борди з таким слоганом з'явилися минулого тижня у різних районах Дніпра за ініціативи опозиційної платформи «За життя». Реклама викликала дискусію у соцмережах. Відреагували, зокрема, і місцеві депутати. Так, на черговій сесії міської ради керівник депутатської фракції «Солідарність» Каміль Примаков звернувся до Служби безпеки України щодо законності бордів. Я хотів би напомнити всім, що Дніпро – це був форпостом, який встановив «Руську весну», і любые шаги к тому, чтобы раскачать здесь ситуацию, объявить какие-то референдумы, они будут очень жестко останавливаться. Ми також звернулися до СБУ за уточненням, чи перевіряли вони зміст реклами. Відповідь обіцяють надати наступного тижня. Тим часом голова фракції «Опозиційна платформа за життя» Сергій Нікітін заявив, під референдумом мали на увазі активну участь мешканців у розв'язанні важливих для міста питань. Ми призиваємо всі політичні партії, общественность, не надумывать, не создавать инсинуации. Проект «Днепровский референдум» – это попытка, исключительно попытка привлечь внимание общественности и городской власти к тому, что жители должны принимать участие в решении вопросов, которые являются важными для развития своего города. Політолог Владислав Романов вважає цю передвиборчу технологію маніпулятивною. Каже, її завданням було саме спровокувати резонанс. Про що референдум? Не зрозуміло про що. Про те, що нам що там пліточку класти, чи асфальт класти там, да, там на дорогу. Чи оголосити Дніпропетровську Народну Республіку. В цьому є провокативний зміст. Це намагання розпалити конфлікт. І в цьому є велика небезпека, і тому я вважаю, що потрібно вживати відповідні до чинного законодавства заходи. Депутатка міської ради Анастасія Староскольцева на своїй сторінці у Фейсбук зазначила, ці борди не могли з'явитися без дозволу керівництва міста. Ми надіслали запит до міського голови Дніпра із питанням, чи затверджували спеціалісти рекламу референдуму та якого висновку дійшли. Георгій Марков, Кирило Бережний, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Свою точку зору з цього приводу висловив і голова Дніпровської міської організації «Батьківщини», заступник голови обласної ради Мгер Куємчан. Він зазначає, що сьогодні суспільству не вистачає миру та єдності. Натомість подібні лозунги розколюють суспільство і несуть розбрат у родини. Та незважаючи на це, деяким політичним гравцям електоральні бонуси важливіші. Мы видели, что произошло с Донецком и Луганском. Мы видели, как этот референдум проводился в Крыму. И я считаю, что сегодня, когда некоторые политические силы, которые прибегают к таким методам, они просто плюют на безопасность в нашем городе, плюют на граждан Украины и на жителей города Днепра и просто таким образом преследуют свои корыстные политические интересы, предавая наш город и его интересы. Вот партия ОБЗЖ, которая сегодня развесила эти бигборды по всему городу, они 5 лет уже находятся в городском совете Днепра. И у меня большой вопрос. Вот почему, что они за эти 5 лет сделали? Почему они за эти 5 лет не решили все проблемы, которые в городе Днепре есть, и сегодня развесили, значит, эти бигборды? Безкоштовно – це дорого. Прокуратура відкрила кримінальне провадження через розтрату бюджетних коштів. Майже 2 мільйони гривень витратили на річкову переправу дніпрян під час ремонту нового мосту. Але 2/3 від цієї суми привласнили кілька осіб. Підозру оголосили директору комунального підприємства міськради та фізичній особі підприємцю. Подробиці дивіться у наступному матеріалі. У серпні минулого року дніпрянам належало вистояти чергу у кілька сот метрів, аби потрапити на протилежний берег. Кораблі мали б скоротити час, який містяни витрачали на дорогу додому чи роботи, об'їжджаючи перекритий міст.
Однак насправді не всі охочі безкоштовно покататись мали в цьому необхідність. Був случай, що ми договорились з нашим папою, приїхали один раз в ту сторону, він нам зайняв черг з тої сторони, і ми обратно ще прокатилися. А от розрахуватись за це задоволення довелося всім платникам податків. Гроші на безкоштовні перевезення виділили з міського бюджету. Ці безоплатні перевезення стали місту 1 800 000 гривень, з яких, згідно експертизи, майже 1 200 000 гривень були зайво перераховані. За словами прокурора, експертиза вже підтвердила, що кораблі працювали набагато менше, ніж прописано в договорі. А от оплату отримали у повному обсязі. Підозрюють розкрадання бюджетних коштів директора КП «Міські причали» та підприємця, який надавав послуги переправи. Наразі їх розшукують. Вони переховуються і ігнорують виклики прокурора, слідчого та оперативних працівників управління стратегічних розслідувань, яке здійснює оперативний супровід, і відмовляються з'явитися до прокуратури та суду. Ми навідалися до комунального підприємства, але нікого на робочому місці не знайшли. Телефоном директор міських причалів Павло Михайлюк також нам не відповів. На майданчику відкритих закупівель «Прозоро» зазначено, два тендери на перевезення виграв ФОП «Поляков Богдан». 18-річний підприємець заснував фірму 5 серпня 2019 року. У той самий день він почав виконувати перше замовлення на майже 200 тисяч гривень. Цю суму сплатили з міського бюджету за 4 дні переправи. Своєрідний пробний запуск схеми. Ми порозпитували про юнака на кораблях, якими він надавав послуги місту. Капітан запевняє, працює вже рік, а про Богдана чує вперше. Чий корабль? Як звати ваш керівник? Воротинцев Дмитрій. Дмитро Воротинцев. А тому корабля це теж він? Так, так. Тим часом очільник міста Борис Філатов, який зробив дніпрянам такий подарунок, замість визнати розтрату, продовжує запевняти дніпрян у своїх добрих намірах. Фігурантам цього кримінального провадження загрожує від 7 до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна та з обороною займати аналогічні посади. Ще трьом депутатам міськради належить відповісти, чому вони допустили розтрату. Адже мали б здійснювати контроль за виконанням розпорядження про безкоштовну переправу. Поки ми готували сюжет, правоохоронцям вдалося затримати обох підозрюваних. Підприємцю вже обрали міру запобіжного заходу. Його триматимуть під вартою, втім він може вийти, сплативши заставу. Така сама участь і у директора комунального підприємства. Анна Марія Чебиряк, Тарас Іванов. Новини 9 каналу. У лікарні імені Мечникова черговий день здоров'я. Наразі безкоштовну діагностику отримають ветерани АТО і сім'ї загиблих військових. На обстеження вже зранку, 29 липня, зареєструвалися понад 50 людей. Медогляд приурочили до Дня пам'яті українських бійців, які загинули під Шахтарськом 31 липня 2014 року. Вадим – військовий. У 2015-му служив на сході країни. Має проблему із судинами. Тож на огляді хоче звернутися до невропатолога. Я вважаю, що це дуже важливо, бо здоров'я, як кажуть, найвище всього. І я вважаю, що не тільки військова медицина повинна бути, а й гражданська. Медики лікарні імені Мечникова провели День здоров'я для ветеранів АТО і сімей загиблих військових. Безкоштовний медогляд приурочили до Дня пам'яті українських бійців, що загинули під Шахтарськом. За ці 6 років, які пройшли після цієї трагедії в місті Шахтарське, коли погибло 22 десантника, а сотні бійців були доставлені к нам в лікарню Мечникова, ми запам'ятали навсегда. Багато з них сьогодні прийшли. Прийшли матері і жони погибших, ми їм оказуємо допомогу. Сьогодні це 16-та акція, яку ми проводимо в лікарні Мечникова. Помощі іменно ветеранам АТО і їх близьким родственникам.
Тільки вранці на обстеження приїхали понад 50 пацієнтів з усієї області. На безкоштовний огляд очікує Любов Олександрівна. Вона планує записатися на прийом до терапевта і пройти УЗД. Пані Любов не вперше на такому огляді в Мечникова. Ділиться з нами. Минуле обстеження їй врятувало життя. Я проходила теж перед цим, мені виявили рак жлудка. І просто попросили, говорили, що не тягнути, одразу зробити операцію. Я сразу же, как сделали, ну, собственно говоря, когда взяли на анализ, через месяц пришел анализ, сказали, что это онко, и сразу же сделали, я буквально через 3 дня сделала операцию. На Дні здоров'я працювали 23 фахівці різних спеціальностей – від кардіологів до лікарів ультразвукової діагностики. Декількох пацієнтів довелося госпіталізувати, а дехто вже записався на необхідні планові операції. Стас Коновалов, Ілля Ломовський, новини 9 каналу. Перший мобільний додаток про Чорнобиль можна буде завантажити на смартфон вже цієї осені. Українські розробники працюють над тим, аби зібрати у застосунок достовірну інформацію про аварію на ЧАЕС та про нинішній стан зони відчуження. Для мандрівників там теж буде інформація, але відвідати Чорнобиль можна буде ще й з допомогою віртуальної реальності. Застосунок буде в 2 мовах – це англійська і українська. На сьогодні близько 100 тисяч людей на рік відвідують зону відчуження в якості туристів. 80% – це іноземні громадяни. По-перше, познайомитися з історією і з тим, що відбувається навколо тематики Чорнобиля. По-друге, практично або подивитися на помітки, які є в зоні відчуження, або навіть з'їздити з нашими вказівками і допомогою для того, щоб отримати найкращий експіріенс від цього. У нас буде в застосунку можливість побачити в доповненій реальності або 360 сфери даних локацій, тим більше локацій, в які не можна заходити людям, але було б цікаво глянути за допомогою доповненої реальності. І на цьому матеріали випуску вичерпані. На продовження буде прогноз погоди та програма «Актуальне інтерв'ю». Із гостем студії будемо говорити про перший автокінофестиваль в Україні. Яким чином потрапити на подію в нашому місті, дізнайтеся за кілька хвилин. О 20:15 на нашому каналі проєкт «Пані та панове», а оновлений випуск новин на 9 каналі вже у четвер ввечері о 18:15. Побачимось!